Замість шампанського вживали газовані напої, а тости замінили планами на майбутнє. Так В'ячеслав з друзями зустрічав Новий рік. Каже, давно вподобав здоровий спосіб життя, а тепер ділиться власним досвідом з іншими. Сьогодні ми прийшли показати місту, що можна зустрічати свята тверезо, можна зустрічати свята нормально, і буде сила, буде нормальна витримка, щоб зробити маленьку пробіжку. Приєднатися до пробіжки вирішили кілька десятків запоріжців. Про акцію дізналися із соцмереж. Я другий раз, це моя друга пробіжка 1 січня. Це можливість познайомитись з новими людьми, це можливість долучитися до здорового способу життя. Я у соцмережах почув про дану ініціативу і вирішив долучитися, тому що здоровий спосіб життя – це завжди класно, це позитивні емоції і можливість комунікації, знайти однодумців. Після розігріву перед пробіжкою колона подвоє вирушила у напрямку площі фестивальної. Невдовзі вже на фініші учасники влаштували групові присідання та зробили фото на пам'ять біля новорічної ялинки. Артур Туркін, телеканал Z.